Привіт, мене звати Сергій. Я збираюся йти на фестиваль DieFest, який буде проведений 1 листопада на території простору Дія, що знаходиться на кіностудії Довженка на метро Шулявці. Я сьогодні хочу пройтись по парку і дізнатися, хто піде зі мною на фестиваль DieFest. А давайте дізнаємось. Suffering, fearing my own tongue again. Just one song to break the silence. Ух ты, посмотри, там в Дивизии. Ух, посмотри, какая тачка. Это же охренеть, там тачка. Это классно. Пошли, come on. Куча людей.